Привіт! Це «Хвилина землі». Сильні землетруси відбуваються в Сан-Франциско принаймні один раз на 100 років. У нас є свідчення щодо них за кілька століть. Тож мешканців Сан-Франциско найближчі 100 років, ймовірно, очікує черговий великий землетрус. Але ми не можемо точно передбачити, коли саме відбудеться землетрус. Наразі все, що ми можемо зробити, це побудувати сейсмостійкі будинки та встановити сейсмічні датчики. Підземні сейсмічні хвилі, які рухаються з епіцентру землетрусу, поширюються в надрах землі у 8 разів швидше, ніж руйнівні поверхневі хвилі. Тож виявлення підземних хвиль може дозволити завчасно попередити населення. Цього часового інтервалу може бути достатньо, аби перекрити газопроводи, зупинити потяги і знайти укриття. Але не для того, щоб встигнути покинути місто. Для безпечної евакуації людей через стихійні лиха завчасність не повинна бути надто короткою чи охоплювати надто широке часове вікно. На думку експертів зі стихійних лих, 2 доби – це найкращий період. Але якщо ми хочемо мати можливість передбачати землетруси з такою точністю, нам потрібно набагато більше знати про те, як вони відбуваються. Ми спробували розглянути минулі землетруси і проаналізувати події, що відбувалися за кілька днів до самих землетрусів, такі як багаторазові невеликі поштовхи, вивільнення значних кількостей газу радону, зміни в магнітному полі і навіть дивну поведінку тварин, щоб з'ясувати, чи були згадані фактори провісниками майбутнього землетрусу. Але часто ці речі відбуваються без наступних землетрусів, а землетруси часто стаються без цих речей. Тож нам досі не вдалося знайти жодного надійного передвісника. Інший підхід полягає в тому, щоб побудувати точну модель землі під нашими ногами. Нам відомо, що через взаємодію тектонічних плит накопичена у них механічна енергія іноді вивільняється у формі землетрусу. Якби в нас була справді хороша модель, а також надійні вимірювання сил на стиках плит, ми, ймовірно, могли би передбачити, коли і де відбудеться землетрус. Але плити часто мають товщину понад 25 кілометрів, а це удвічі глибше, ніж людям вдалося пробурити. Тож опустити на потрібну глибину обладнання для моніторингу буде досить важко. Ми створюємо міні-розломи в лабораторії, щоб краще зрозуміти сили, що виникають при рухах плит, а також, щоб допомогти визначити надійні способи вимірювання сил з поверхні землі. Але для того, аби випробувати наші моделі, нам потрібно порівняти їх зі справжніми великими землетрусами, які, як ми згадували, відбуваються не так вже й часто. На щастя для дослідників, деякі океанські розломи достатньо сейсмічно продуктивні і часто викликають великі, але відносно безпечні землетруси, даючи нам регулярний спосіб калібрування та точного налаштування наших моделей. Одна важлива річ, яку вони допомогли нам дізнатись, полягає у тому, що взаємодія між сегментами розломів насправді важливі. Наприклад, коли цей сегмент зміщується, то він цим підвищує ймовірність того, що зсунеться і сусідній сегмент, дозволяючи нам передбачити, де відбудеться наступний землетрус. В деяких випадках ми можемо передбачити такі події за кілька років. Порівняно з періодом у 100 років, це дійсно хороша точність, але все ж залишаються 2 великі проблеми. По-перше, ці океанські розломи відносно прості, тому нам однаково доведеться з'ясовувати, як застосувати те, що ми від них дізналися, до складніших розломів, як той, що неподалік від Сан-Франциско. По-друге, навіть якби ми могли це зробити, то все одно були б далекі від 2-денного передбачення. На жаль, існуючі методи, мабуть, не допоможуть нам досягти такої завчасності. Нам потрібний потужний ЗСУВ у дослідженнях.